Вітаємо вас в прямому ефірі на каналі СК1 «Відкрита студія». Здравствуйте. Сьогодні ми поговоримо про те, яким було завершення літа і початок осені в інформаційному просторі Житомира та області. Як завжди, ми запросили наших колег-журналістів, тому що саме вони завжди на вістрі подій, власне. А працює сьогодні для вас Ірина Степаненко та Назарій Демчук. Поїхали. Іришко. Дякую. Здравствуйте. Вітаю. Привіт. Отже, ми в прямому ефірі. Власне, представлю наших колег-журналістів, які сьогодні будуть працювати разом з нами. Отже, це Влад Пучич, журналіст. Вітаю, Влад, дякую, що прийшов. Василь Хомюк, журналіст сайту «Житомир Тудей». Дякую тобі. Аліна Дембіцька, теж наша колега-журналіст, а також Артур Самарцев, директор радіостанції «Житомирська хвиля». Дякую, друзі, що прийшли. Тож починаємо. Справді, завершення літа – це завжди так емоційно. І особливо емоційно це для тих, хто має дітей, школярів. Вчора буквально у нас було 1 вересня. У нас є один журналіст, кого є дитина, але усі ми в інформаційному просторі. І вчора... Яка саме пішла в перший клас. До речі. Другий. Але всі в інформаційному полі бачили бурхливу реакцію суспільства на цю подію. Цього року у нас були завищені очікування. Для початку дуже оглядово про те, як відбулося це свято, не свято. Як стартував у нас навчальний рік у контексті підготовки, у контексті обіцянок, ну і, власне, сценарію. Почнемо взагалі змін навіть, от, які пропонує зараз Міністерство освіти. Влад, як почуваєшся? От як батько, як почуваєшся 2 числа? Та нормально. Насправді, по-перше, відчуваю, от колись мені говорили, що там віддаєш дитину і потім не розумієш, як це відбувається, але ти її забираєш вже на випускну, бо дуже швидко все. От перший рік так проминув. Щодо самого 1 вересня, то насправді, ну, я там абсолютно ніяких змін не відчув, да, там, будучи там присутнім на святі першого дзвоника, а в 30-й школі Житомирській. Це було абсолютно так, як було там 20 років до того, на моїй пам'яті. Лінійка, на прапор рівняється, решта речей, які, ну, я не знаю, кому вони потрібні, якби це формальності, так, але якихось серйозних суттєвих змін я не побачу. Дякую, Василь. В принципі, в контексті підготовки шкіл, об'єктів до нового навчального року у нас зміни є, чи, як завжди, статистично перевірили, знаєте, показали? В нас управління освіти навіть конкурс оголошувало на найкращий проект першого дзвоника. І навіть була школа-переможниця, правда, не пам'ятаю, яка з них. Та. От, ну, насправді, з того, що я почитав, я запитав Матвія Хрєнова, ну, а що ж змінилось? Ну, він каже, ну як, ну, ми ж не можемо совок зразу взяти і переламати. Ну, ми поступово будемо впроваджувати, тобто зміни є. Ну, зміни – це якісь там флешмобчики для першокласників, да? Тобто вони збираються, починають щось малювати своїми руками, ну, не знаю, чи це плюс чи це мінус. Ну, єдиний, Влад каже, що не міняється нічого, змінилося багато вишиванок. З'явилося багато вишиванок реально. До речі, я відчув себе, ніби я в Івано-Франківську на першому дзвонику, тому що в мене там родичі, я постійно там буваю. От я раніше пам'ятав, що там одні всі вишиванки. І тут заїжджаєш в Івано-Франківськ, всі в вишиванках просто ходять. І тут в Житомирі ходиш, реально ці діти там виходять. Ти виходиш з маршрутки, вони заходять. Але оце справді, друзі, ну, чи дійсно це совок? І взагалі зараз стоїть питання, чи відзначати, чи робити таке, як це свято першого дзвоника. От, якщо не помиляюсь, київські, навіть Міносвіти вже пропонують. І Київська державна адміністрація теж запропонувала, що вони на розсуд шкіл, колективів, там, хочете визначайте, хочете, хай це буде перший день. Власне, то все-таки на вашу точку зору, перший цей дзвоник, це все-таки радянський пережиток так званий, чи все-таки це реальне свято для школярів? Алі. Ну, я скажу так, мені подобається це свято. Можливо, колись в дитинстві, ну, я його запам'ятала так, тому що я дзвонила в дзвоник. І в мене такі, ну, приємні спогади, так, і, ну... Як воно сидіти там на плечах великого дяді? Круто. Трошки страшно, але круто. Ну, і мені здається, що, в принципі, це свято, ну, не лише так вчителів, так, і як повинність, але передусім для батьків і дітей, коли ти йдеш, ведеш цього першачка, ну, і видно, що, ну, от в мене, наприклад, наступного року хрещений, йде до школи. І я б хотіла, наприклад, її завести. І мені здається, що це, ну, це свято, воно вчителів, дітей, батьків. І я б його відзначала. Той факт, що це важливо, ми не обговорюємо. Вчора ми цілу годину з експертами, з директорами, з людьми, які наповнюють мистецьким життям Житомир, говорили впродовж години, власне, про сценарій різних свят, ну, але передусім 1 вересня. От мене цікавить тільки оглядово, дуже коротко, ваші думки з приводу того, наскільки важливі ці сценарії, чи це формально відбулися і поїхали? Дивіться, я просто от приклад наведу. Не знаю,
як цього, моя рідна школа, це 36-та імені Ярослава Домбровського в районі Сінного ринку. Цьогоріч, не знаю, як відзначали, не була, але минулого року вчитель новий, який прийшов, по-моєму, чи він за художник, ну, я не пам'ятаю, який саме він предмет викладав, але він вийшов в шароварах, в вишиванці, з шаблюкою, він таке вичворяв, там просто діти були, ну, і це, на жаль, ну, ніхто, ну, як про це не писав і так далі, я була, якби, ну, просто гостем, якби не було, ну, що фотографувати. І у нас, я вважаю, що відрізняється, так, там, ну, перший дзвоник. А ось, наприклад, щодо школи, я знаю, що в цьому році в нас там робили, на жаль, у школи не вистачає класів, але за рахунок класів розширили їдальню. У мене до цього дуже багато питань є, тому що мені як випускниці образливо. Школа молодша водить в дорослу школу. Ну, це зовсім інша тема. Справді, матеріально-технічних питань багато, дуже багато. Дуже і їх багато по жетону. Так. У нас... Але сценарій, я скажу, це все індивідуально, і самі школи мають вирішувати. Я думаю, їм не треба нав'язувати. І управління освіти вже має від цього відмовлятися. Ну, не треба, що 20 років будемо... Ні, ми говоримо, насправді ми говоримо про підходи. От Артур... Щоб індивідуальний підхід, кожна школа сама вирішує. От Артур, да, тому що, от мені підказує редактор, є факти, що дітей змушували деякі вчителі, там, чи директори, не знаю, приходити саме в вишиванках. Ми так от порадували. А серйозно? Насправді це вже теж як форма, треба в вишиванках прийти. Тобто, чи це не є цей же самий, ну, совок? Ні, а чекайте, як? От тобі совок, от тобі совок. Чекайте, вчителька каже, приходьте в вишиванках. Це змушує, чи... От, я не знаю, давайте розберемося. Добре, ну ти знаєш ці рекомендації, насправді, Влад, ні? У вас рекомендація? Просто кажуть, що школа сказала, що обов'язково прийшли в вишиванках. Ну, наприклад, знову ж таки, школа, там, в якому я дотина ходить, це не було. Ну, давайте так, тоді говорити предмети. Моя племінниця пішла теж у перший клас. Теж рекомендували прийти в вишиванці. Дитина вирішила, що у неї нова форма, 1 вересня вона піде в формі. З неї ніхто не зняв форми, зауваження не зробили. Тому можна читати оці рекомендації по-різному. Питання в іншому. Повертаємося оглядово до 1 вересня, до цього старту. Важливо, не важливо. Давайте коротко так. 1 вересня це свято першачків, так? Тому акцент робиться на тих, хто приходить в школу, а останній дзвоник це свято випускників. Оце дві такі галочки, які треба собі поставити і директору школи, і організаторам, так? Другий пункт це швидкість цієї події. Наскільки вона буде адекватною, бо якщо вона притягує якісь певні проміжок часу, вона стає нереальною, важкою для першокласників, нудною для старшокласників, непотрібною для вчителів і таке інше. Тому треба чітко розуміти, що ми хочемо з цієї події витягнути, яким чином позначити, що сьогодні головне і на свято, і першачок там, чи учень першого класу, який прийшов, да? І на цьому закінчили цю тему. А не треба оці діфірамби, зустрічі з минулими випускниками, побажання від ветеранів і таке інше, що у нас було навіть тоді, коли, ну, про що ми говоримо, як називаємо, в радянські часи. Да? До речі, нагадаю, що в нас працює телефон прямого ефіру, тому телефонуйте, задавайте питання нашим гостям, або ж висловлюйте свою точку зору з приводу. Але щодо підготовки, я перепрошую, ще декілька моментів. Ви, мабуть, побачили, що багато ж школ ремонтувалися і робились і зовнішні, і внутрішні роботи. Тобто це радує. Єдине, що варто зазначити, якби міська влада підійшла конкретно по кожній школі і підійшла, там треба асфальт відновити, там треба стадіон відновити, там треба турніки поставити, там треба загорожу, там треба прибрати, там ще щось, то тоді, може, воно реально і красивіше було до 1 вересня. А так у нас ці події відкладені на невідомий термін, і до школи дійти фактично іноді неможливо через навіть ями, кочугури чи ще щось, так? Ну, до речі, і з приводу, що вже школа, з приводу, ми теж робили сюжет з приводу комп'ютерних класів, так званих. Пам'ятаєте, Сергій Сухомлін сказав, що всі будуть забезпечені 1 вересня. По два дані класи. Та. Але як наші журналісти приїхались, насправді ці комп'ютерні класи не відкриті в багатьох школах до цих пір. Я так розумію, там підрядники. Можливо, вам щось більше знайоме, чому так? Справедливості заради, тоді треба пояснювати коментар Рандарчука, який говорив, що тендери виграні, є люди, які закупили. І зараз встановлюють. Все, тобто є, затягується буде процес встановлення. Чомусь так у нас. Ну, перший, так, перший раз перший клас, люди пішли, дай Бог, хай дітки навчаються і здобувають знання, насправді. Батьків-то вітаємо, і влада теж, от, власне, з тим, що дитина почала навчатися знову в школі. Ну, можливо, для дитини це не зовсім радість, хоча, бо, не знаю, чому ні. Ну, я пам'ятаю, як ми, знаєш, після літа особливо школа. Але в нас іще є та надалі інша новина, теж зміни, кадрові зміни. От нарешті уже нарешті та підписано було звільнення Сергію Машковському.
та він уже не голова обласної адміністрації, і, як очікувано, ВО став Ігор Гундич. При цьому ще до цих пір ходять чутки, а хто ж таки насправді буде губернатором Житомирської області, хай це не так звучить трошки. Звично для людей. Голови обласної державної адміністрації. Поясніть мені, будь ласка, так, взагалі, що означає зміна влади президентської вертикалі на порозі осені? Ось у нас зараз. Два тижні пауза, очікування. Про що це говорить? Насправді, давно йшлося про це, там ще півроку тому вже була інформація про те, що Сергій Машковський збирається йти, і це було його бажання, і насправді, коли його призначали, ми казали, що це якби чистий лист, да? Тобто, за ним немає якогось там особливого негативу, але й позитиву, і насправді, коли його зараз він звільнився, то я можу приблизно те саме сказати, тобто, щоб він відзначився якимись скандалами, ні, але щоб якийсь прорив був, зробив, щоб, те, що дійсно зробив там Сергій Машковський губернатор, я теж, на жаль, не можу сказати. А що це означає? Це означає, насправді, посилення. Тобто, якщо кілька місяців тому, там останніх півроку, навіть управліннями обласної державної адміністрації, вони керувалися з кабінету голови обласної ради, і начальники управлінь ходили на наради до голови обласної ради, то зараз з призначенням Ігоря Гундича, я думаю, ситуація зміниться. Тому що якраз це посилення, тобто він ще в свій час показав себе як достатньо сильний, достатньо жорсткий менеджер. Я думаю, що свій зараз... Свій час це коли був заступником міського голови. Так, відповідно, зараз я думаю, що, по-перше, це закладає якісь підвали на конфлікту між ними і головою обласної ради. По-друге, я думаю, що буде певний переділ, тобто ОДА почне відігравати більшу роль, взагалі впливу процесу на області. Але оця приставка ВО, насправді, друзі, чи дозволить вона йому, бути справді там таким ефективним менеджером, чи все ж таки його? Ми ж то не знаємо, він то, можливо, знає, чи завтра він стане головою, якщо стане, то насправді, да. Якщо знає, чи не знає, то він може місяць-два і просто посидіти. Ми ж всі знаємо, що змінилося законодавство трохи, буде оголошений конкурс на заміну губернатора Житомирщини. Проте, я от телефонував адміністрацію президента, і вирішив поцікавитися, чи взагалі подавалися якісь кандидатури, чи, можливо, вони щось знають про це. Але мені, на жаль, сказали, що поки не оголошений конкурс, поки президент не написав розпорядження відповідне, то жодної інформації мені не нададуть. І поки що нічого не відомо. Знову ж таки, слухи, ми знаємо, що багато хто там говорять, що багато хто претендує на цю посаду. Але, насправді, мені цікаво інше. Поки Ігор Петрович прийшов, поки він виконує обов'язки, чи будуть якісь кадрові зміни в апараті облдержадміністрації, оце, мені б насправді дуже хотілося. Тому що ми всі знаємо, скільки там такого совка, як ми вже сьогодні згадували про цей совок, скільки колишніх регіоналів. Але дивіться, ні Кізін, ні Машковський не справилися з цими людьми. Вони скажуть, що вони працюють, їх всіх задовольняє. Що Ігор Гундич теж така нова людина, він теж колись був при владі і теж показав, як він вміє, може і так далі. Я взагалі його не розціню як якась нове обличчя. Все-таки я більше скажу про Сергія Машковського. Мені здається, що для багатьох це стало такою неочікуваністю, тому що, в принципі, те, що, наприклад, знаю я, і скільки, наприклад, звертались волонтери, активісти, він найвідкритіший голова ОДА, який тільки у нас був. Він... я зараз кажу най-най, але просто конкретний випадок. Коли ти пишеш в Фейсбуці на сторінку, він особисто відповідає, наприклад, я пам'ятаю, 8 комплектів для ремзводу 95-ї бригади. Упродовж тижня він сам завіз, хлопці телефонували, до нього потім заходили, руку тиснули і були в шоці, що відгукується. Коли треба було заасфальтувати подвір'я село Білки Коростенського району, хлопчик ДЦП в нього, і він слабозрячий, забула прізвище, відгукнувся, лист я написала і на ім'я депутата. Тобто, людина, яка дотримувалась свого слова, і для мене просто це неочікувано, і якщо чесно, десь шкода. Тому що, мені здається, це найкращий голова ОДА, який у нас був. Алін, це чудово і позитивно, але чи є це безпосередня функція голови? Ігор Гундич вже був при колишній владі. Ні, я зараз не про Ігоря говорю. Не тільки там регіоналами і так далі. Я думаю, це не людина дії. Абсолютно, це не людина дії. Я сьогодні бачила, як він виступає. Без коментарів. Артур, пам'ятаєте, з радянських часів, хто ховає генсека, генсека те і стає генсеком наступним. Да? А в нашій ситуації у нас хто очолює штаби на виборах, той стає людиною або висуванцем в депутати, або головою обласної адміністрації, або претендує на місце голови обласної ради. Так само Ігор Гундич. Поясніть, якщо ви пам'ятаєте, 2014 рік він очолював 65-го округу
виборчий штаб блоку Петра Порошенка. Але якщо дивитися так на стовбур політичної кар'єри Ігоря Гундича, то там кільця і єдиного центру, і нашої України, і хто там ще, блок Порошенка той же самий, і рух, тобто і рідне місто, да, всі добре знають ці політичні сили. Ну, з одного боку, якби пристосуванець, з другого боку, політична кар'єра, з третього боку, ці політичні партії, вони належать до одного табору, да, вони не перетинаються із регіонами, не перетинаються з комуністами, тому можна говорити про деякі позитивні зміни, які можуть очікувати, бо він людина педантична, і якщо говорити про депутатство у міській раді, то є приклади позитивні, да, вирішення питань на його окрузі, наприклад, да. Є й приклади такі, коли він в співпраці з Вірою Тимофійовною Шелученко працював, да, теж знають люди. І багато чого можна дізнатися, погортавшись сторінки в інтернеті, і про якісь події, які можна зробити висновки економічні, там підприємство якогось плану в Бердичівському районі, там селище Буряки, його брат там же ж голова сільради, да, можна багато чого знайти в інтернеті, що про нього пишуть. Да? Але давайте подивимося, що буде. Не знаю. Людина, яка претендує на посаду голови облдержадміністрації, не з'являється з нікуди, да, як сказано було. Тому варіантів багато розвитку подій. Ми побачимо з часом, що час станеться. Да, на підтримку моєї колеги скажу, що Машковський не був найгіршим головою. Тобто його відкритість до журналістів, відкритість до людей, вона працювала. Ну, скоро, як обіцяв Сергій Машковський, він проведе прес-конференцію, щоб детальніше пояснити, чому саме він іде. Ну, він це обіцяв, скажімо так. Поки що. Ну, от якщо Аліна, якщо людина слово, значить, думаю, що... Понеділок о 10-й. О 10-й вечір. Уже вийшло. Так, все. Ну, все, тоді ми почуємо, чому він пішов. А, власне, справді, конкурс покаже, чи буде Ігор Гундич, чи, можливо, хтось буде інший. Хоча, дивлячись, як у нас відбувається в Україні кадрова розстановка, ротація, то конкурс може й бути, але якщо вже визначить, але скоріше він вже відбувся. Ну, це можливо так, це лише наші припущення. Давайте далі. Говоримо про владу, про кадрові зміни. Завжди результатом роботи влади найбільш показовим – це є довіра до неї. Довіра завжди ілюструється представниками на місцях. І не лише там в облдержадміністрації, в обласній раді, а передусім довіра до силовиків. У нас найкращим показником, прикладом є поліція. Але останнім часом у засобах масової інформації дуже багато такої провокативної інформації по відношенню до нової, оновленої, повністю з нуля створеної поліції. Останній ролик, остання інформація, відеоматеріал по Миколаєву збурив соцмережі, збурив взагалі весь інформаційний простір і викликав багато роздумів на цю тему. Давайте подивимося, що там відбулося, і з вами розберемо цю ситуацію у нас у Житомирі. Відео бійки у центрі Миколаєва 30 серпня вночі за добу на Ютубі набрало майже півмільйона переглядів. Це своєрідна інформаційна бомба, яка вибухнула на всю Україну. Да. Ти мене лишив? Так! Да. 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 Ти х**, тебе завтра уничтожу! Ні, Ти що? Та все, крепите его тоже. Крутите машину. Крутите его. Що ви смотрите? І проблема тут не лише у бійці, вражає інше. Бездіяльність поліції, яка спокійно за всім спостерігала. Ви представтесь, пожалуйста. Ви його не задержали. Я к вам обращався, представтесь, пожалуйста. Ви мені обращались? Так, я обращався, щоб ви прийняли гражданина в Мерседесі. Я вам об'яснив, що гражданин їде теж в район діла. Він уїхав тільки що, просто на своїй машині. Це зафіксировано. Він поїхав. Ви бездействовали, представтесь, пожалуйста. Він поїхав також в район. 18 стаття закону України про національну поліцію. По першому требуванню гражданина, представтесь, пожалуйста. Представтесь ви, пожалуйста. Гражданин України. Іванов Іван Іванович, представтесь. Патрульний фамілія, ім'я, отче. Іванов Іванович. Одразу після оприлюднення відео з'явилася реакція на ці події чиновників. Арсен Аваков та Хатія Деконаїдзе стримано коментували дії підлеглих. Пообіцяли розібратися та звільнити винних. А от народний депутат Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук не підбирав висловів. Относительно вчерашнего быдла марафона в Николаеве, я говорил с новым начальником Николаевской полиции Юрием Морозом. Он будет действовать максимально жестко, но в рамках закона. По факту хулиганских действий полуголых пьяных гамадрил будет начато криминальное производство по статье хулиганства. Закрыть дело или порешать не выйдет. Як повинні були діяти полісмени? Та чи все вони робили вірно у тій ситуації? Ми попросили відкоментувати юриста. Ми
бачимо, що поліція, вона, маючи повноваження відповідно до закону, зокрема до 42 статті, здійснювати заходи примусу, такі як застосування фізичної сили, у випадку явного порушення прав та свобод, навіть загрози життю і здоров'ю тим особам, які на відео, то в даному випадку поліція абсолютно бездіє. Але нові зацьковані поліціянти готові терпіти лайку в свою адресу та мовчки слухати знущання. Мені служили, ти тут я фрар, я поліція. Боже, я не поліція. Успокойтесь. В армії не служив, ти ніхто, розумієш? Та пошов. Зимою цього року в Києві був заарештований поліцейський, який при виконанні своїх обов'язків застрелив втікача. А два дні тому в Миколаєві за бездіяльність поліції при скоєнні правопорушення чиновники пообіцяли звільнити винних. Таким чином, за використання сили карають, а за невикористання сили звільняють. Що робити, ми запитали у житомирян. Я вважаю, що таких людей потрібно, ну, зразу, ну, кажуть, увольняти. Звільняти? Да. Ну, бо тут людей б'ють, це їхній обов'язок захищати нас, а вони просто нічого не роблять. Цих поліцейських потрібно звільнити за таке, що вони не захищали людей. Затримати до з'ясування обставин ту людину, яка б'є другу. Поліція повинна була зразу зреагувати на місці, тестувати навіть засоби необхідні. То наручники навіть вдіти на нарушителя, так як вони стояли, бачив у новостях, де вони навіть бездійствували геть зовсім. Нашій поліції треба дати більше повноважень. Що ж їх обіжають? На самом деле повномочі їх сильно урізали. У них нету стільки можливостей. То ж саме, якщо судити ту ситуацію, яка була зимою. Якби у нього було розрішення, можливо, він би і не стріляв, але у нього була безвихідь. Він не знав, хто там ганяється в цій машині. Вчорашня ситуація, то ж саме. Вони вже просто бояться на самом деле. Зачем? Если я сейчас немножко превышу свои полномочия, которых у меня нету, я потом меня будут судить из-за какого-то мажора. Зачем? Ці всі події, а головне інформаційна війна проти нової поліції і взагалі реформи призвела до деморалізації нових копів та фактично зупинки реформи. Що робити? Питання відкрите. Але зрозуміло одне, відмовчитись нікому не вдасться. Костянтин Касіян, Дмитро Тітанок, телеканал СК1. Це відкрита студія. Сьогодні підбиваємо підсумки тижня. У нас у студії наші колеги, журналісти. Щойно бачили матеріал. Скажіть, будь ласка, що відбувається, колеги? Поліція, у них найбільший рейтинг довіри. Здавалося, єдина реформа реалізована. Патрульна поліція. Патрульна поліція. Дякую за уточнення. Принципово важливе уточнення. І ось такі приклади. Є у нас свої приклади по Житомиру. Скажіть, будь ласка, ваші висновки із побаченого і взагалі із контексту останніх подій, пов'язаних із патрульною поліцією. Угу. Ну, насправді, дуже добре, що нова патрульна поліція зрозуміла там свою сервісність, да, що вони повинні бути ввічливими, там поважати громадян і решта. Це прекрасно, це чудово, але це не вся їхня робота. Вони ще є правоохоронним і силовим де-факто органом. І якщо вже там нашу патрульну поліцію створювали по лекалам американської поліції, то потрібно якось іти далі до кінця. Тобто американський полісмен, він дійсно ввічливий з тобою, абсолютно коректний, до якогось певного моменту. Ось цей момент відбувається тоді, коли ти переходиш по якусь певну межу. Або там вербально словами, там торкаєш, де б'єш, як на цьому відео. Те, що ми були, там не було межі, що там було? Однозначно. Тобто там була перейдена кілька разів межа. Тобто ці абсолютно п'яні, неадекватні люди, вони бігали по місту, вони кричали, вони продовжували бити на очах поліцейських, вже продовжували бити людей, і спокійно собі сіли в машину, поїхали. І, схоже, просто в місті знали, що ці люди, це не прості молодики. Так, там один з них син нардепа, якщо не помиляюсь, інший теж. Всі боялись. Ну, але немає значення. Немає значення, хто він взагалі, ця людина. Та? Тобто повинно бути ввічливим, але в такій ситуації, яка однозначно потрібно було затримувати, причому відразу. Але це копи дійсно вони бояться, чи тому, та, як в сюжеті ви бачили, да, Костянтин сказав, пам'ятаєте, коли застрелили, після того випадку, коли застрелили того підлітка в Києві, копи почали бути обережнішими. Вони бояться. Дивіться, тому що то їм треба яким бути насправді копом. Всі хочуть. Хоча при цьому я перепрошую, в Сумах, здається, чи де, коли всі кричали, да, що затримали жорстко перед дітьми, там певно хтось розпивав, якісь там батьки, їх копи просто затримали. І ЗМІ написали: ото копи, які вони негідники, як перед дітьми могли затримати неадекватних п'яних.
на батьків. І що їм робити? Яким бути? Їм? Давайте поговоримо про житомирських клубів. І так не задовільняють. Справді, проблема є. На житомирському ґрунті, на житомирських прикладах, із вашого досвіду, із досвіду ваших публікацій, ваших радіоповідомлень, новинних і не тільки. Як реагує житомирська поліція, ваші приклади? Насправді, житомирська поліція, вона більш-менш нормальна в порівнянні там з такими скандальними випадками, да, хоча є так само свої проколи. Є дуже багато, як Влад говорив, лояльності, да, тобто нормального такого позитивного ставлення до людей, що аж занадто воно позитивне. Коли вони можуть там виписувати ці елементарні адмінпротоколи, і вони цього не роблять, вони обходяться звичайним там усним попередженням, навіть разів, не письмовим. Так? Одних і тих самих. Знову ж таки, в них, я не знаю, чи можливо вони ще не звикли до того, що вони поліцейські, можливо, вони ще от не усвідомили, да, що вони в них є певні повноваження, які вони можуть застосовувати. І не знаю, можливо, їм ще треба часу. Але мені здається, що якщо він поліцейський, то він має виконувати свою роботу. Якщо якесь хамло до нього підходить і починає йому грубити там або тим більше посилати матом, то є спецзасоби, крім там травматичної зброї, да, є звичайний газовий балончик, який можна пшикнути в лице. Немає права, в сюжеті юрист сказав, він може скласти тільки адміністративний протокол. Ну, а не якщо, цього, якщо, будь ласка. Якщо, ну, будь ласка. Ні, він повинен був скласти адміністративний протокол на нього. Адміністративний протокол на людину, яка б'є іншу людину? Ні, для прикладу. Яка ображає його. Ага, тобто адміністративний. А потім, коли вона там скаже, дайте, будь ласка, ні, коли просять документи і інше, тоді він може його затримати насправді. Але спочатку бризнути за те, що він його, вибачте, як там було, послав, він не має права, бо тоді він порушить закон. Ось так. Ну, давайте ми йдемо на рекламу, ми продовжимо тему копії, ми ще покажемо житомирський, що сюжет про Житомир теж, як діє поліція, як їм заважають. На скандальність. Да, так що залишайтесь з нами, буде цікаво далі. Ми знову в прямому ефірі. Це відкрита студія. Сьогодні п'ятниця. Ми підбиваємо інформаційний підсумок тижні із колегами-журналістами. Зупинилися на темі патрульної поліції. Давайте продовжимо її відеоматеріалом місцевим житомирським. У нас нещодавно патрульна поліція намагалася перевірити маршрут номер 8. Що з цього вийшло? Дивимось разом. Перевірка технічного стану автобусів на маршруті номер 8 у Житомирі для поліції та чиновників міськради обернулась конфліктом із активістами та перевізниками. В даному випадку управління транспорту у зв'язку діє відповідно до наказу, і патрульна поліція також діє до свого внутрішнього наказу місячної безпеки дорожнього руху. Чому втрутилися активісти, поліція не знає. Це питання сугубо до активістів. Ми діємо відповідно до чинного законодавства, до внутрішнього розпорядку управління патрульної поліції. Фахівці міськради коментувати ситуацію відмовились. Я вам скажу, ну, не моїх повноважень таких коментувати. Я скажу, ми виконували свою роботу, вони виконували свою роботу. Я думаю, всі виконували свої обов'язки згідно своїх посадових інструкцій. За словами активістів, які приїхали на допомогу водієві маршрутки, у автівки розбите лобове скло, але не в зоні дії скло учасників. Тому поліція виписує адміністративний протокол незаконно. Ну, вони виписали постановлення згідно статті пункту правил 31.4.7, де зазначено, що не дозволяється встановлювати предмети або захисні плівки, що обмежують оглядовість водія. І виписали за це постановлення, хоча ніяких там предметів, що обмежують оглядовість, не було. Власне, активісти за такі рейди, але проводити їх необхідно не таким чином. Щоб вони так переживали за безпеку пасажирів, вони би виїхали в 5 ранку з місця дислокації маршрутних транспортних засобів, а не на кінцевій точці. От щоб вони там зранку стали, до їх не було питань, а не те, що вони в кінці дня вже собі займаються такими справами. Протокол виписали, водія покарали, обурені активісти говорять про тиск, а поліція про намагання навести лад на дорогах. Костянтин Касьян, Дмитро Тютюнок, телеканал СК1. Отже, друзі, така ситуація, Аліна. Ну, поліцейським не дають виконувати свою роботу. От я навіть не знаю, що тут сказати. Ну, я погоджуюсь, мабуть, з колегами, які раніше сказали, що так, у нас є у нашої житомирської поліції є патрульної, є якісь, може, проколи, ми десь, може, лояльніші, але тим не менше ми побачили, що і їм перешкоджають, так? І як вони можуть виконувати свою роботу якісно, якщо їм не дають. З'являються активісти. Так, так звані активісти. Так звані активісти в лапках. Звідки вони, хто вони, чому вони, це, вибачте, дах якийсь, що це таке? Вони виконують обов'язки ці. Ми знаємо, хто власник маршруту номер 8. Тобто дуже багато запитань до цих активістів і так само до перевізника. Тобто,
Ну, я за поліцію. Ні, ну так мене не розбирав, хто за, хто проти. Просто, в принципі, про що це? Мені сподобалось. Не дають їм виконувати роботу. Як ми можемо тоді якісь претензії виставляти, що вони не справляються і так далі? Один такий приклад, другий і все. І їх ніхто не буде поважати, слухати і так далі. Зрозуміло. Мені сподобалась теза влади про сервісність. Тобто вони швидко приїжджають. Це вже один плюс є. Я маю таку можливість порівняти роботу поліції до, на початку реформи і зараз. Бо так, наприклад, 3 тестових виклики з метою запобігти злочину довелося робити. В першому випадку не приїжджають дуже довго, це ще до поліції. Не приходять. Другий раз, третій, четвертий там якийсь і так далі. На початку дії поліції був приклад, коли я викликав і вже самому довелося там ловити і доставляти до поліції. І третій випадок – це коли приїжджають дуже швидко, самі ловлять, самі доставляють і того, хто подзвонив, і того, кого зловили в одній машині на вулиці Олесі Українки. І от, в принципі, на цьому все закінчується, бо їх відпускають. Що далі відбувається, які приклади такі позитивного вашого звернення до поліції, я ще не бачив. У мене є приклади не мої особисті, але я їх не буду зараз довго розказувати. Просто мені хочеться, щоб наша поліція не тільки доставляла, швидко приїжджала, а ще й робила якісь висновки законні. Це ж не до патрульної поліції питання. Я розумію, реформа відбулася реформа не на рівні тільки патрульної поліції. Ще ж були тестування, ще ж були вибори цих поліцейських, перевибори і так далі. Друзі, те, що ми говорили про сюжет, насправді, це професіоналіст. Там в сюжеті було те, що насправді розбите лобове скло, але, як каже водій, як я зрозумів, то водій, по статті зовсім інший йому. Тобто це не професіоналіст чи це? Насправді тут це два висновки з цього сюжету. Перший про те, що після революції якось дуже багато різних громадських рухів і громадських хлопках рухів. Тобто не завжди активістів, відповідно. Не завжди ця активність, вона конструктивна і справді там якось на благо суспільства. І другий висновок про те, що ринок маршрутних перевезень, він залишається здебільшого нецивілізованим. Тобто здебільшого ті там суб'єкти підприємницької діяльності, ті перевізники, а це старі машини, це поганий якість сервісу і так далі. Вони кожного року там приходять підвести нам тарифи, влада каже кожного року, добре, а що з цього житомиряни матимуть, чи житомиряни питають, слухайте, а сервіс де? І отак біг по замкненому колу. Відповідно, тут питання навіть конкретно цього випадку. Тут питання того, що повинен бути змінений підхід взагалі до транспортної галузі в місті, до маршрутної, до перевезень в місті. То це була спроба навести лад чи все-таки тиск? Оце цікавиться коментар особливо чиновника. Це абсолютно. Ми прийшли, вона працювала, він працював. Є планові перевірки, вони вивішуються на сайті міської ради і планово перевіряються маршрути, чого ніколи раніше не робили. І є позапланові перевірки, чого взагалі ніколи раніше не робили, коли позапланово абсолютно на підставі скарг громадян перевіряють маршрут. Тому і, наскільки мені відомо, напевно, немає жодного перевізника в місті, якого за останні там півроку не перевірили. Просто це один з якийсь конкретний випадок, і він став медійним, тому що приїхали якісь активісти, які почали відстоювати позицію перевізника. Але тут просто, ми ж кажемо, це цікава робота і позиції самого копів самих, і тих же чиновників, які там повинні просто йти і робити. А тут прийшли якісь активісти і все, він каже, ми працювали, ми приїхали, щось там склали, нас не пустили, ми пішли. Класно. Всі працювали. Я зрозумів, дай Бог, щоб все ж таки налагодиться, можливо, вони стануть більш професійними, і все ж таки, особливо після Миколаєва, так, щоб завершити тему поліції, а після цього Миколаєва такі копам, можливо, навіть якісь зміни депутати внесуть для того, щоб їм краще було працювати. Там є достатньо повноважень. Достатньо, так. Можливо, тоді, я не знаю, це якимось чином повинно міністерство, міністр вплинути на них, суспільство чи... Чи Бог його знає, що? Хоча, наперше, це суспільство, тому що саме суспільство кричить зрада, коли затримують, грубо, коли не затримують, знову зрада. І де це межа цієї зради, ніхто не знає. Добре, давайте підемо до іншої теми. Теж цікаво, ми робили сюжет. От, Василь, ти робив, я знаю, запит з приводу нового керівника ВО по Держгеокадастру. П'ятого, з початку року. Там з приводу кримінальних справ. Нашого горизвісного ювілею. Розкажи, що отримав, які результати, що тобі вдалося. Там цікавий бекграунд. Що це таке? Насправді знайшов, от коли тільки призначили нового чергового п'ятого ВО, вирішив поцікавитися, що це за персона. Та? Подивився його історичну довідку, чи як це правильно називається. Та? От, подивився, де він раніше працював. І ненароком в інтернеті знайшлася така зачіпка, що нібито проти нього було раніше відкрите кримінальне провадження. Я одразу за хабаря.
одразу перетелефонував в СБУ прес-службу, вони кажуть, з вимаганням. Та, ну, це я вже потім дізнався, що з вимаганням. СБУ в 2011 році, не пам'ятаю вже в якому місяці, затримало на Гарячому на отримані хабаря, не пам'ятаю вже, скільки там грошей було, з вимаганням. Та? Тобто він у якихось приватних підприємців за якісь там певні послуги вимагав гроші. Дуже, ну, СБУ мені надало офіційний запит, тобто розписало, що дійсно був такий факт. Але послалося, що прокуратура відкривала кримінальне провадження, безпосередньо займалася слідчими діями. Тому більш детальну інформацію можна дізнатися тільки в прокуратурі. Написав туди запит, зараз от поки очікую відповіді, тому що обласна прокуратура відправила на міську з міста Коростеня, що дуже цікаво, да? Коростень, потім після Коростеня, до речі, пан Сергій, прізвище, як там його, Казаков, так? Працював не то в Овручі, не то в Олевську, його після Коростеня, от після цього випадку перевели от, на такі злачні місця. Влад теж займається цим питанням, як журналіст. Тут ну, є кілька цікавих речей. Перше, Чехарда, ось ця постійно з Держгеокадастром, говорить, що є якісь там сили, які протиборні між собою, да? Тому що то один керівник, то другий, то третій і так далі. Друге, є паралелі. Є паралелі між тим, як себе вели Максим Глушаниць і Олександр Ходаківський на посаді голови Держгеокадастру, да? Починають вирішуватися якісь питання з землею атошника. І починають не вирішуватись питання з землею по бурштину. Якщо говорити конкретно про Ходаківського, то зняли його в той момент, коли були скасовані акти на видачу землі львівським студентам, саме в тих місцях, де добувають бурштин. А в цьому місці, скажіть мені, будь ласка, а де тут активіст? Прекрасне питання, але насправді я не пам'ятаю, по-моєму... Копають бурштин. Ну, ні, насправді в Держгеокадастрі ну, дуже часто бувають активісти. Ну, да, от, я знаю, так, і атошники, зараз, і Автомайдан. Тут питання в тому, що не вирішується це, от питання Держгеокадастру, воно не вирішується на місцевому рівні. Тобто жоден з органів, ні там міська рада, ні обласна державна адміністрація ніяким чином не впливає. Це своя собі фортеця, да, там і пані Шамилини, це заступник голови Держгеокадастру, да, в Києві, вона безпосередньо як ЗМС опікується кадровими питаннями. І, власне, якщо там пред'являти питання і качати, то потрібно робити це там. І тут просто я закінчу думку про співпадіння. Да? Тобто забирають землю львівських студентів, перестає працювати кнопка, ну тобто не можна оформлювати далі. Тобто ти є нібито керівником. Відразу кнопка запрацювала, він там за день здається. Ні, Ходаківський пішов. Прийшов новий керівник, відповідно, відразу, да. Далі ми можемо вангую, да? Тобто прогнозую, що так. Далі з'являються нові студенти, які будуть отримувати цю землю. Причому мінус ситуації в тому, що в публічному доступі ніде немає, ти не можеш подивитись, хто отримує цю землю. Вона нібито має бути обов'язково прилюднена на кадастровій мапі, але ми розуміємо, що ця інформація не на кадастрову мапу не піде точно. Да. Да, вона і так має багато пробілів навіть в нормальних місцях. Да. Я думаю, якісь там Овруцький, Олевський район і так далі. Плюс, цей новий керівник. Керівник, знову ж таки, очолював раніше Коростенський Держгеокадастр, мав відношення до півночі, до Овруцького району, знову ж таки, злачні місця. Можна припускати, на основі цих всіх багатьох співпадінь, да, що це лобі людей, які добувають бурштин, незаконно добувають бурштин в області. Це величезні гроші, це величезні впливи, і їм потрібна своя людина на такій посаді, як Держгеокадастр. Ну, але ж це такий, знову ж, ми вже неодноразово про це казали, такий підрив влади взагалі, та, її авторитету. Наприклад, ти кажеш, що не влада на місцях, але чому? Якщо міський голова, не знаю, голова облдержадміністрації, там депутати взяли там якихось ряд активістів, як ми кажемо. Питання, де активісти? Разом ні, чекайте, я тільки хотів подовжити цю тему, солдатів. Я зараз скажу. І чи не варто вже взяти якусь офіційну делегацію, всі разом просто їхати в Київ, не знаю, чи до президента і казати, слухайте, друзі, тут країна в нас що тут, в нас що, анархія, на є президент, розумієш? У нас тут... є якийсь прем'єр-міністр, напевно, чи в нас варто, немає. Просто владу не треба сприймати як якийсь моноліт, да? Це багато різних органів, різних ми людей, з різними інтересами, з різними важливими. Зараз трошки так посміюся, пам'ятаєте, колись була Олевська Республіка, там панували свої закони. Я так розумію, що зараз там теж панують свої закони, і вирішувати їх треба трошки по-іншому. Не тобто далі не живі. Треба їхати в Київ. В нас є там 95-та бригада, да? В нас там є ще багато хто. От 95-та бригада на танках пихала в Олевськ. Да, там зараз побачила. Ви тут розпалюєте. Насправді це дуже складно, тому що якщо взяти і теж Олевський, особливо Рівненщину, то саме ті атошники першої особливої хвилі, добровольці, вони саме і займаються, і кришують, і копають. І я думаю, це буде просто бойня. І тому не і 95-та, як я знав, вони не підуть. Вихід, і це не вони мають просто через легалізацію. Вихід,
прийняття, але це треба на рівні вже кабінету міністрів. А, до речі, про активістів хотів акцентувати. Ви ж пам'ятаєте, та, що кнопочка запрацювала і землю атошникам почали видавати. Причому кожного дня, тобто там по 100, по 100, по 50 наказів по атошниках, по сім'ях загиблих вони видаються. Тобто земля реєструється, іде в реєстр всеукраїнський і земля відповідно видається. Відповідно і зникла проблема. Да? Тобто нема проблеми, ну для чого йти в Держгеокадастр і там качати, що новий керівник, там колись по ньому було відкрите кримінальне провадження за хабарництво. Ну, раз земля видається, значить і керівник нормальний, тому що Поки корінь не буде вирвати, це знову ж таки, треба питатися в наших житомирських активістів, які вже неодноразово були біля Держгеокадастру, і запитати, ну от ви ж класні хлопці, ви відстоювали переконання якісь, чому зараз от така історія і ситуація? Можливо, це початок, так розуміється, такий вступ, така промова. Кожен отримав те, що хотів. Ну, не знаю, побачив, покаже час. Я думаю, це ще історія не закрита. Знову ж таки, нам вже, якщо чесно, набридло говорити просто на цю тему, але ми змушені, тому що постійно якісь нові факти. Але ще одна подія, яка була на цьому тижні, це українська, це було з 1 вересня, не тільки День знання, ще й подорожчання електроенергії на 25% чергове. Так. Та й свято, для когось свято, наприклад, для старших людей, для них це такий удар. Хоча є там і субсидії, і пан Гройсман обіцяє, і каже, звертайтесь, ми будемо покривати. Та все ж таки ми, СК1, наші журналісти, зняли цікавий сюжет. Тут, там, один день з пенсіонером, як виживається на цю просту пенсію. Давайте подивимося і прокоментуєте потім. Фестивалі, акції та концерти для певної категорії громадян – розкіш, адже ці люди виживають на свою єдину пенсію. Пенсіонери в Україні живуть за мізерні 1130 гривень. Ми вирішили скласти умовний бюджет пенсіонерки на місяць і допомогла нам пані Раїса. Говорять одно, а на самом деле все по-другому. Опять вот повышение на електрику, а за этим последует і все остальное. Пані Раїса вже 9 років як пенсіонерка, та попри це ще 5 років жінка продовжувала ходити на роботу, а зараз живе на пенсійних виплатах. Ну, от знаю, в першу чергу, от комунальне. Уплачено, спокійно спиш і ні о чому не думаєш, що как бы никому нічого не должен. Жінка отримує 1200 гривень пенсії, із них 600-700 гривень йде на комунальні платежі. І якби не субсидія, то було б сутужно. Стараємося так, що от субсидію дали, і вже це где-то радує. А якщо б не та субсидія, я не знаю, як вони, о чому там думають і думають ли взагалі. Другий пункт бюджету пенсіонерки – це їжа. Ніяких дорогих продуктів. І не лише через відсутність грошей, а й через стан здоров'я. Жінка купує дешеві продукти, іноді дозволяє собі куряче м'ясо. В сукупності за їжу жінка витрачає чергові 3-4 сотні гривень. Але найбільше грошей йде на ліки. Якщо б не було моєго Сережі, племянника, то я не знаю, як би це було. І дай Бог не знати. І всім желаю, що були такі рідні, які можуть бути рядом трудну хвилину і постійно. Для пані Раїси племінник – це рятунок. Але не всі пенсіонери мають рідних та близьких, які можуть допомогти. А чиновники руками розводять, коли йде мова про підвищення виплат. Звичайно, згідно з нашого законодавства, передбачається наступне підвищення пенсійних виплат з грудня місяця 2016 року у зв'язку з підвищенням мінімального розміру пенсії. Тобто, в кого розмір пенсійної виплати залежить від мінімальної пенсійної виплати, буде всім підвищено з грудня місяця. Пенсіонери – найбільш незахищені громадяни країни, адже ці люди повністю залежать від держави. 1200 гривень на місяць – віднімаємо 600 гривень на комунальні послуги, віднімаємо 300 гривень на ліки. Якщо враховувати всі ці витрати, то на їжу пенсіонеру лишається всього 300 гривень. Умовно, в тиждень це приблизно 70 гривень. Що ми можемо придбати на ці 70 гривень? Стандартний борщовий набір, в який входить м'ясо, яке ми вже не можемо собі дозволити. Капустина, картоплина, столовий буряк, морквина, зелень та цибуля. Тож спробуємо приготувати свій пісний борщик. Ось наші 70 гривень. Ну, розпочнемо з картоплі. Mm-hmm.
Отже, ми придбали всі інгредієнти, які були в нашому борщовому наборі. І в нас лишилось ще 20 гривень, на які ми можемо придбати хліб або молоко. Як-то так. Це наш умовний експеримент, однак пенсіонери зіштовхуються з цим кожного дня. А для вас працювали Вікторія Хлань, Леонід Придаченко, Дмитро Тітинок, телеканал СК1. Ось така соціальна, така сумна історія, дуже до болю знайома багатьом пенсіонерам, знайома усім, у кого є дітки, де Боже, одиноким людям, особливо зараз. Справді, ми сьогодні в ефірі говорили про те, що у нас змінюється влада. Журналіст Влад Куч говорив про те, що підсилюють цю владу. З іншого боку, у нас ростуть тарифи, а значить людям стає іще важче, навіть з урахуванням субсидій, цих грошей, які залишаються від мінімальних пенсій і зарплат, їм недостатньо. Ваші прогнози журналістів, людей, які аналізують ситуацію, чим це може закінчитись у нас в Україні? Нас дуже лякають цією осінню. Тут підсилюють владу і підвищують тарифи. Ну, я думаю, так якісь очікування політичних змін чи ще, це навряд чи. Бо у людей мало часу на те, щоб виходити на Майдан. У них зараз це займає час оформлення субсидій, думати, де заготовити на осінь, там, на зиму овочі і таке інше. Тобто людина поглинута в фінансові проблеми, поглинута в низьку зарплату і поглинута в якісь зубожіння. Тому влада взяла собі якийсь тайм-аут для того, щоб робити те, що вона хоче, скажімо так, да, грубо, але вона робить те, що хоче, а людина зайнята цілком собою, своїм матеріальним становищем. Оце висновок такий. Ну, не підійшло ще до того моменту, коли людина не задоволена життям, бо влада каже, ми вам дамо всім субсидію, хоч 9 мільйонів, хоч 25 мільйонів людей, приходьте, ми всім дамо. Які інші особливості отримання субсидії, не вдаючись подробиці, чи там приписаний хтось, чи там існує ця людина, чи вона безробітна, все це, як кажуть, не з'ясовують до подробиць, але субсидію надають навіть у розмірі 0 гривень. Да? Тобто всім дають. Багато чи мало, а зараз нові форми отримання субсидій, в яких кількість виданих грошей, ну, явних грошей, да, вона буде зменшуватись, але кількість людей, які отримують субсидії, буде збільшуватись. Ну, це чи може бути субсидія таким собі способом дієвим? Ну, закрити людям рот, втримати їх від цього вибуху. Як зайняти надовго. Їх час може. Як надовго? Да. Час і... ні. А от просто людина розуміє, ми в цій студії багато разів піднімали тему, люди просто бояться. Бояться не платити, платити в них немає за що. Людина розуміє, що може втратити той мінімум, який має. Тут держава великодушно дає субсидію. Субсидія як інструмент. З іншого боку, ми розуміємо, що всі ці роки держава, громадяни не платили реальну ціну, і вони мають платити, не економили. І зараз навіть на субсидіях не економлять. Я знаю, просто для того, щоб отримати ту ж саму субсидію, люди навіть напалюють там спеціально газ, там на лічильники, там відкривають вікна влітку. Так от субсидія це що? Це інструмент чи це на роботі? Вимога? Насправді час. А це риба замість того, щоб давати людям водку. Субсидія – це виключно проїдання грошей. А, ну, дивіться, в державі величезні економічні проблеми. Да? Там ми не краю там, економічної прірви взагалі як країна. А і замість того, щоб вкладати ресурс в те, що розвиває в точки росту, да? те, що будує економіку, його проїдають. Причому проїдають навіть не зароблені гроші, а кредитні гроші, які дають в борг. Тобто ще цей маховик, він ще більше і більше намотується. Те саме стосується з пенсійним фондом. Дірка в бюджеті пенсійного фонду, вона з року в рік збільшується. І кожна влада за цих 25 років і нинішнє не виключення, вона далі підливає масло в цей популістичний вогонь. Замість того, щоб, да, звісно, якісь дуже непопулярні жорсткі речі, вони можуть привести в тому числі до соціальних вибухів. Але в цьому є відповідальність політиків приймати непопулярні, але потрібні рішення. Ті рішення, які приймаються зараз стосовно субсидій, стосовно цих речей, це популістичні речі, виключно для того, щоб якимось чином хоча б якось скомпенсувати. Да? Да, дійсно, у всіх проблеми, економічні проблеми, хоча б якось це скомпенсувати, даються субсидії. Але це ніяким чином не вирішує проблем країни. Це ще більше і поглиблює. Дякую. Давайте вже про позитивне. Ну, завершимо хоча б. У нас там хвилини 3-4 лишилося. Житомир відзначає 1132 річницю, власне, да? Дня заснування. Ну, принаймні того заснування, про яке говорять офіційно. У нас є програма «День міста перенесли трошки на тиждень раніше», власне, от так звана культурна версія, тобто це те, що популяризував ще там Сергій Сухомлин, Геннадій Зубко, і зараз він уже ставши мером, теж вже це впроваджує далі на рівні вже цього міста. Ви читали, дивилися, так буквально, там, не знаю, по 30-40 секунд для кожного, як на підсумок, от, що скажете про цей день міста? Наскільки він дійсно культурний, наскільки він прекрасний? Чи сподобалася вам програма? І
Чи будете відзначати? Вона відрізняється від того, що було попередні роки, явно, да, і ми по масштабу, і по наповненості заходів, і це радує, да, там, і джазовий фестиваль, який от зараз в ці хвилини триває, да. Зараз піде. І решта речей, це радує надзвичайно, а з іншого боку залишається все одно багато таких совкових традиційних речей, але я думаю, що з часом це все одно буде змінюватися. Угу. Власне, Василю. Що цікаво, що от в культурній версії, музичної особливо програмі, жодних от житомирських гуртів, всі з інших міст. Не доросли, не дотягнули. Це як? Чи їм дають можливість відпочити? Житомирських музичних гуртів, так, дійсно, немає, але насправді єдиний буде музичний гурт. Скаржились на музиканти, що от не взяли їх нікого. Ну, але там буде сама культурна версія, тобто п'єса якась, та, якщо не помиляюся, її будуть ставити в самому центрі міста на Майдані Соборному. І от безпосередньо режисер всієї культурної версії Петро Авраменко, да, в нього ж, напевно, є якесь своє бачення, там, молодіжне, якесь креативне. Я думаю, ну, в нього ж є якісь свої переконання. Можливо, він вирішив, що от Житомирські не дотягнули трошки по рівню. Можливо, ну, не знаю, програма, як на мене, досить непогана. Будемо бачити, коли вже завтра підемо, сходимо, самі подивимося, самі пересвідчимося, чи це було добре, чи це було погано. Ну, сьогодні вже був Бандера-фест, та, там теж для міста Житомира, це взагалі ноу-хау. Ну, я, як їхала на ефір, теж встигла пробігти Замкову гору і побачила це, якраз побувала джаз-фестиваль, мені сподобалося, якщо чесно. І, в принципі, теж я, ну, бачу позитивні зрушення. Так? Єдине, що ось, наприклад, по-моєму, виставка військова біля ОДА, це теж, по-моєму, в рамках відзначення. Діти просто, бачите, я десь і прослухала, що воно так називається. Діти в захваті, батьки в захваті, вони на цих, на військовій техніці фотографуються, все можуть наживо відчути, ну, ручками і так далі. Ну, мені здається, що позитивні зміни є, і, ну, це добре, і, ну, завтра ще побачимо, бо завтра, якраз, я так розумію, буде якраз кульмінація усього. А взагалі позитивно все така людина. Да. А за гурти, може, щоб наші відпочивали, їх не взяли? Я зрозумів, так. Ну, мені подобається особисто, що багато локацій, і Замкова гора, і Корольова майдан, і Соборний майдан, і різні естради. Тобто Житомир розширюється. Театрально розширюється, естрадно розширюється, творчо, мистецький варіант має цього свята. Якщо от культурна версія, то це спосіб залучити до святкування не тільки оцих естрадних півіць ртом, да, як кажуть, да, а залучити якісь колективи, які модернові, які сучасні. Тобто Житомир, він живе. Якби не та війна, яка на сході, то можна було б оцінку ставити 5 чи 12 за сучасною системою. Тому давайте будемо так дивитися на свято, як на свято, але пам'ятати, що у нас відбувається взагалі. Дякую вам. Власне, хочу також сказати, що завтра телеканал СК1 буде транслювати культурну версію, тому хто буде вдома, дивіться. А також хочу сказати, що от мені підказує режисер, що о 16:00 наша команда завтра буде грати, не пам'ятаю з ким, ну, але теж ми будемо транслювати, тому всі болівальники, запрошую вас на 16:00 до наших, на наш канал і дивіться радісний футбол. Цього року житомирян запрошують побігати, обіцяють смачно нагодувати. Для дощу обіцяють скрипаля, піаніста, п'єсу в центрі міста, зараз у розпалі джазовий фестиваль. Житомир рідний, з днем міста. Процвітання нам усім. Все, дякую вам, це СК1, відкрита студія. До побачення.